Доброго інформаційного дня. В нашій студії автор YouTube-каналу Вата Шоу, один з найпопулярніших блогерів, волонтер, телеведучий Андрій Карпов. Він же ж Полтава. Вітаю тебе, друже. Так я зрозумів, що я вже з майже депутатом зараз буду говорити, чи як? Ще поки що з кандидатом в кандидати. І там ще довга пісня, так що це ще... А ви... Це просто для глядачів. Ви відбулися в з'їзд, так? Відбувся зараз праймеріс. І тепер праймеріс триває чи вже закінчився? Він уже закінчився. Вчора було голосування одну добу. Ага. Ті, хто вступив в громадську організацію «Справа громад», там більше 20 чи 30 тисяч людей, вони проголосували, віддали загальною кількістю 100 тисяч голосів. «Справа громад» буде йти на вибори разом з... Ні, «Справа громад», як знаєш, як буває, от, потрібен кризис-менеджер, який... Ага. Ну, сама компанія не може налагодити в себе проблеми вирішити, і от наймають кризис-менеджера. Так і поступила, по суті, партія, яка зараз тепер називається «Європейська солідарність». От вони, щоб хтось провів праймеріс, підібрав для них оцю базу людей, з яких потім можна буде взяти когось на мажоритарний округ, когось в список, когось, ага, може на вибори наступні. Одним словом, Андрію, ти в шорт-лист списку, в короткому списку. Ну там, як, там загальний список, дивися, спеціально давали список за абеткою. Угу. То громадська організація, вона просто провела цей праймеріс, відібрала. Ти на букву К чи на букву П? Я вже казав, давайте обох, і Полтаву, і Карпова включаєте, і хто виграє, того і візьмемо тоді туди. Ну, там я як Карпов за своїм, ага, справжнім прізвищем. Я просто чому за це запитую? Тому що нам забороняють вживати міцні алкогольні напої в телевізорі, розумієш, ще й під час ефіру. No. А я ж оце дивлюся на свіжу соціологію від групи «Рейтинг». От, може, ми зараз навіть зможемо показати, бо вона дуже цікава. Це давайте покажемо нашим глядачам, бо я підглядаю в їхні дані щодо партій. Зокрема, дуже цікаві є дані про те, що за останні декілька днів, так, партія «Слуга народу», це найпопулярніша в українців партія, досягає в частині, ось в ці треті, тих, хто визначився і точно піде на вибори, вже цифри фактично 48, ну, добирається до 50%. І це лише як партія, так? А ще, якщо подивитися серед тих, хто має намір голосувати, та, то вже навіть за 50-ку виходить. Слухай, давай казати, як є. Не, ну, партія, так, а торгівельна марка. Тому що партії, ну, як такої, немає, бренд, розумієш? Тобто там немає людей в партії. Я не розумію, за кого вони віддають голоси. Вони віддають голоси просто за торгівельну марку, яка була розкручена певним, так, часом. Тобто взагалі люди, не знаючи, хто там буде, може там буде увесь Опоблок, туди зайде, там всі колишні регіонали. Людей це не турбує. Головне, що це «Слуга народу» називається партія. І все, це тобто... неможливо ніяк пояснити логікою. Це... емоції. Угу. Більше емоцій. Але я маю на увазі, що тенденція йде до зростання. Дивися, зростання чому відбувається? Зростання відбувається на фоні медового місяця, так званого політичного, у пана Зеленського. А рейтинг партії «Слуга народу» – це фактично рейтинг самого Зеленського. І оцей медовий місяць зараз політичний, коли ще Зеленський не встиг... якби нічого і зробити начебто, але от просто люди продовжують за інерцією йому довіряти. Mm-hmm. І трошки відбувається зростання. Тому Зеленському зараз вигідні оці вибори позачергові. Йому не хочеться, щоб вони були в жовтні, тому що до жовтня він вже встигне багато разів тут що-небудь треба не те зробити і все. Перевибори Верховної Ради прискорять перезавантаження політичної системи України, сподівається Володимир Зеленський. Та, це зараз найсвіжіше, що з'явилося в стрічці новин. А судячи з цих цифр, то кожен другий українець теж на таке саме сподівається.
Ну, дивися, він же сподівався перевантажити Верховну Раду. Обличчя, він отак рубільник дьорнув, каже, все, я вас розпускаю. Потім так згадав, ой, а давайте ще пару законів приймемо, рубільник назад. А воно щось не приймається. Він ото смикату, ходить таке по YouTube, була така штука, що Порошенко вкрав інструкції керування країною. І вони це зараз без інструкції, вони і туди, і сюди смикують, і вона ніяк якось не керується, та країна. І я чого запитую? Бо якщо ти підеш на вибори, то ти підеш як нове обличчя, так? І зустрінешся з новими обличчями, яких ми навіть не знаємо. І Діма Разумков, напевно, теж як лідер партії ще не знає, може, скоро буде вже знати. І як це буде виглядати оцей новий перезавантажений політичний клас? Ну, от просто уяви собі ситуацію. В тебе серйозне голосування за декілька хвилин. Поряд, не знаю, там, зустрічаєшся обличчям в обличчя з відомим політиком, наприклад, Юзиком, або з Лисим, та, які стануть депутатами, або ще когось. І як це буде виглядати? Політичний діалог, робота? Єдине, що може врятувати от в тій ситуації, що просто в цей момент будуть гастролі 95-го кварталу, і вони не будуть в залі самі, доведеться нам, тим, хто докладав всі ці роки зусиль, волонтерам колишнім, от як зараз я дивлюся ту команду, яка вже формується в партії «Європейська солідарність». Хто ці люди? От я ж з ними знайомлюсь по ходу нашого спілкування. Тобто там і журналісти, і волонтери, військові, ветерани АТО, політичні діячі, суспільні діячі різні. Я їх бачу, цих людей, вони 5 років допомагали країні кожен на своєму місці маленькими кроками рухатися вперед. Ми це будемо продовжувати далі. Так що нічого, переживемо і Юзіка, і всіх інших. Хочу повернутися до того, чим ти по-волонтерськи займався ці останні роки. Ну, і займаюся і зараз. Ваташову я маю на увазі. Бо можна робити щось завгодно в телевізорі, але ніхто не скасує той факт, що троє хлопців загинули за останню добу, троє поранених. Поранені, це те, що війна продовжується. Так? Дійсно. І ворог той самий, так? І ми бачимо, що для великої кількості виборців питання ворог той самий, Росія, агресор, взагалі не є питанням. А чесно, по соціології, кожен третій навіть не вважає Росію агресором. Ось в яких ми реаліях. То і чому? Скажи мені, ти ж не один вже рік. Чому не вважають? Так. Ну, це, я не можу сказати, що це недоробіток тієї влади, це навпаки, влада, президент, в першу чергу, створював такі умови, щоб дійсно люди тут, в Києві, не відчували війну. От дійсно, ми не боялися ці 5 років пересувати, відпускати там дітей своїх до школи, їхати на роботу. Працювали служби наші, які попереджували там будь-які там теракти і все інше. Ми тут живемо, не відчуваючи війни. І тому, звісно, ну треба зрозуміти, що вже 5 років пройшло. Для нас, для дорослих людей, 5 років – це от Майдан, чи вчора був. Да? Ми повинні розуміти, що діти, яким було 10 років, вони 15, вони вже повністю дорослі діти. Вони за цей час живуть в суспільстві, десь вони там по телевізору бачили там щось там про війну розказують. А де це відбувається? Це ж нема, тут же ж немає у нас нічого. І через те, що так відгородили всіх, намагалися створити умови, щоб люди жили спокійно. Абсолютно, причому допомагаючи армії, але якась частина суспільства займалася і волонтерством і всім іншим, а інші не відчували цього. Ну, ізраїльтяни теж так живуть. В постійній гібридній війні, але при цьому живуть повноцінним треба життям. Треба проводити навчання бути громадянами людей. Треба створювати громадське суспільство. Треба проводити постійно інформаційний супротив, інформаційну політику, якусь більш таку серйозну. Я чому йду в парламент? Я хочу продовжувати свою. Я вже казав. Вони питають, чому ти йдеш? Тому що я як блогер все вже розказав, все, що міг. Я 5 років викладав все людям. Вони мені за це вдячні, вони мені дякують на вулиці. І я їм вдячний за підтримку. Але це треба робити не так, як я в своєму партизанському цьому загоні. Це треба робити на державному рівні.
Ну, добре, державний рівень. От дивлюся стрічці новин. Партія Савченко на з'їзді ухвалила рішення брати участь у парламентських виборах. Це при тому, що ми абсолютно не почули так продемонстровані матеріали слідства, те, що вони з Рубаном зброю завезли, те, що озвучено і голосували. Яким чином? А воно ніби так от рухається. Так скажи, от ти заходиш як народний депутат, а тут йде цей хамовитий солдафон підслідний Надя Савченко. І що? Ну, а що? От, власне, і що? Я нагадую, для чого існує Верховна Рада. Для того, щоб створювати закони, які будуть сприяти, унеможливлювати такі випадки. Нагадати тобі закон Савченко? Ну, пам'ятаєш, хто повтікав ось, по ньому? Да, ось в чому проблема, що треба контролювати, щоб такі закони не приймалися під когось. Угу. Не було, як це сказати, коли підтримуються окремі верстви, там, частини економіки, для певних людей створюються умови, щоб вони могли заробляти через закони, спеціальні приймаються. І так далі, і тому подібне. Оце в Верховній Раді треба робити. А якщо... Через законотворчість. Добре, але якщо ви, які однодумці між собою, будете меншість, ваші дії, я чому запитую про меншість, бо я дивлюся на цифри, які досить серйозні щодо партії регіонів. Тепер вона називається «Опозиційний блок за життя Медведчука в Україні руками Бойка і інших Рабіновичів». Правильно? Так, ну, цей блок, звичайно, і вони вже до 11% добираються. Звичайно, є частина суспільства, звичайно, ближче до Сходу України, які, ну, для них це ближче. Ця тема єднання з Росією для них ближче. Зрозуміло, що ці люди нікуди не поділися. Це теж частина вільного прояву своїх свобод, політичної волі і таке інше. Це зрозуміло. Просто зараз потрібно всім проукраїнським, в першу чергу, силам проводити вже перед виборами, можливо, навіть зараз вже єднатися для того, щоб створити в парламенті більшість проукраїнську, найголовніше. А ти віриш, що вона можлива, подивлячись на ці ще ситуацію? Два місяці, а може і чотири, залежить від рішення Конституційного суду. Ще невідомо, коли точно будуть вибори, тому що через ті перешкоди, що зараз є, не факт, що буде це 21 числа. За цей час може змінитися все, що завгодно. Ще не почали повністю кампанії свої передвиборчі партії. Подивимося. Так, але тут є якесь певне розходження, принаймні з точки зору публічної риторики. Президент Зеленський заявляє, один із моїх ключових пріоритетів, ключових, протидії агресії Російської Федерації і консолідації міжнародної підтримки України. Тобто це один в один продовження курсу попереднього. Звичайно, він зараз користується здобутками Порошенка. Тобто не здобутками, він продовжує. Їде на тій самій конячці. А можна їхати на іншій? А іншої немає. Так ви... є квола кляча, яка там в сторону Росії, вона там так, вже ти в цьому додихає, але можна і спробувати реанімувати, тому що Зеленський зараз намагається бути гарним і тим, щоб і Європа підтримала і дала все ж таки гроші якісь підтримала, і з іншого боку, і з Росії, якби з проросійським електоратом теж заграє там. Андрій, як юний політик, так, на початку шляху, ти підтримуєш такий курс президента Зеленського? Я підтримую курс на євроінтеграцію, НАТО, на збільшення доходів українців, на збільшення свобод українців і так далі. Добре. Володимир Зеленський каже, як президент тобі, Україна має продовжувати свій рух до Європейського Союзу. Знову ж читаю найсвіжіші його заяви. Ти підтримуєш чи ні? Я підтримую цю заяву. Угу. Добре. Повернемося до тих, про кого я згадав. Просто, ти кажеш, мають гуртуватися... Справа в тому, я переб'ю, хотів ще уточнити. Заяви – це одне. І у Зеленського було дуже багато заяв перед виборами. Це була купа популістичних заяв. Мені хотілося від пана Зеленського, щоб я його почав якось підтримати, побачити вже дії нарешті якісь. Не тільки заяви, а дії. Якщо він казав, що він закінчить війну, а по факту він як її намагається закінчити, ми про неї починаємо забувати, тому що у нас захопили 8 полонених наших військових, а він ніяк не відреагував на це. Він робить вигляд, що війни немає, тільки от останні, ну там, через 2 тижні після того, як його брали, він таки поїхав попіаритися в цій голубенькій рубашці, походити там
десь біля нулю. Які вважають, що в попередній головнокомандувач те саме робив. Тобто, ну це ж віртуальна реальність. Люди так будуть завжди кидатися такими звинуваченням. Це не працює. Тобто, це ти не підтримуєш, що він як верховний командувач поїхав на Луганщину? Ні, це добре, що він поїхав нарешті. Ага. Чому ж ні? Хай так подивиться, бо він там казав, що там вже десь повстанці у нас якісь. Хай от подивиться на повстанців там якраз на цих. Повернемося до реальної ситуації напередодні виборів, чи літніх, чи осінніх. Вона полягає в тому, що відбуваються процеси. Ти кажеш, всі проукраїнські сили мають єднатися. Є певні процеси. От як воно за останню добу відбулося? З'їзд відбувся там, в Харкові. Зібралися сєпари, так? Так. Труханов і ГЕПА. Як називають їх плохі гени, да? Блок. Угу. От вони зібралися, до них прийшов потужний ветеран української політики, борець з корупцією Хомутиннік, так? Там багато інших підтягнулося сил. Мінус маршал, так? Потеряли одного маршала, потеряли так. Одного маршала, на жаль, Жукова, це, який... ну, не без втрат. Ще пару разів зберуться, то... Так, але тепер, що каже? Я дослідно, що каже Кернес. Оскільки президент Зеленський сказав, що я маю бути арбітром, я як арбітр обіцяю відновити кривавого маршала СССР Жукова, який трупами українців Дніпро гатив, і не тільки, так? Відновити. І друге, хай не я, бо хай колективно сесія Харківської ради, де я знаю, яка в нас більшість, так? Перейменуємо Григоренка знов взад на Жукова. От бачиш, це є процеси. Тобто всі сєпари і регіонали, яких спочатку налякалися і повтікали на Росію, так, вони крокують в політику, куди йдеш і ти. А ти кажеш, українські сили згуртуються. І що буде? Мордобой, громадянська війна, що буде? Тобто ти вважаєш, що оці плохі гени – це про українські сили? Ні, я кажу, ти кажеш. Я ж кажу про українські сили. Я маю на увазі силу там Вакарчука. От було б непогано, якби він зараз, я вважаю абсолютно проукраїнським, хочу, щоб він долучився, от, можливо, провів перемовини зараз з європейською солідарністю. От з такими силами, які відкрито, треба зараз чітко зрозуміти, що якщо не буде в парламенті, якщо не буде в парламенті проукраїнської більшості, то це буде 5 років, як то казали, як Зеленський писав, закінчення епохи бідності, так це буде вже точно закінчення епохи гідності. Тому що якраз, чому ці люди зараз всі повилазили, так кажучи, чому вони активізувалися? Тому що вони відчувають, що можливий реванш. Вони відчувають через те, що Зеленський поки що початківець такий президент, так, це видно його по невпевненим зараз виступам в цій поїздці, що він поїхав до Європи. Видно, що він там по папірцю розмовляє, не так, як президент Порошенко, який спілкується вільно англійською мовою, він приїхав там і зміг налагодити і особисті відносини через те, що він немає в нього проблеми з комунікацією. Зеленський поки що за аркуша читає. Вони відчувають в ньому слабкість. Він як президент поки що слабий. Ми сподівалися, що в нього є команда якась, але команди в нього теж немає. В нього є тільки 95-й квартал. Зараз призначили його друга дитинства на посаду в СБУ, а в нього немає військового звання ніякого, він не служив. Вже є, лейтенант дали. Подарили пацани на день народження, тепер йому лейтенанта. Ну це ж ганьба, він ганьбить людей з СБУ, які працювали роками, які захищали нас цей весь час. Ну як от для них буде ліповий лейтенант ними керувати? Андрій, але це немає жодних прямих якихось ознак, що команда президента Зеленського і його партія «Слуга народу», так, кажуть, що давайте регіонали, давайте другі русомірці, медведчуки, потягуйтесь і робіть реванш. Таких сигналів немає. Тобто, коли зі всіх щілин, от Казанський, Франкенштейн, тільки свіженьке, що виклав, пам'ятаєш Лук'янова? Агент 007, коли на вибори йшов, себе так говорив, Владислав Лук'янов. Владислав Лук'янов з партії регіонів, який брав участь... Не пам'ятаю зараз. Який брав, от зараз ми цей пост показуємо, він брав участь, зокрема, в піднятті флага ДНР, всі ці «Русской весні»,
А тепер подав заявку, балотується в громадську раду при КМДА. Чудово, от про це так. Я маю, що зі всіх щілин вони полізли. Слухай, чому ти не чуєш меседжів? Меседжі є. Меседж був конкретний. Меседж постійно є в промовах у Зеленського. Знаєш, який це меседж? Він не згадує про Крим і про цю проблему. Він не згадує про Донбас, дуже рідко згадує. Не згадує, навіть росіяни казали після виступу його в Раді, ну нарешті ви забули про Росію, не згадують Росіюшку, ми нарешті не винуваті, ми нарешті не агресори, про нас не згадали. Оце меседж. Меседж між рядків. І вони читають між рядків. Попередній президент чітко казав, Росія агресор, Крим – це Україна, НАТО, ЄС, ми йдемо, боремося і так далі. І всі ці проукраїнська частина суспільства це відчувала. І ті відчували, вони сиділи тишком-нишком. Ніякі Портнови не приїжджали в Україну. Тільки обрали Зеленського, вони між рядків прочитали «Пацани». Пора возвращатися. А що робити з цими? Цікаво, що буде. Просто хочу, може ти можеш спроєктувати. Ви спочатку губошльоп такий, знаєш, комсомолець Донецька, який очолював комуністичну партію, сказав, що на вибори треба йти. Пора йти, Симоненко. Угу. А з вчорашнього дня очікує на відповідь від президента Зеленського честь і совість руської епохи в Україні Наташа Вітрянка, її прогресивна соціалістична партія. Просить Володимира Зеленського посприяти, щоб... Це все, знаєш, це все працює програма нових облич Зеленського. Він їх не кличе. Це розумієш, це як Кучма знову у нас в тристоронній групі по мінським переговорам. Оце продовження тієї схеми нових облич. Немає команди Зеленського, зрозумію. Так, але оці сили, які попадають під закон про заборону комуністичної і нацистської ідеології, відверто комуністичні, відверто антиукраїнські, хочуть йти на вибори. Підуть вони чи ну, ти не розумієш, підуть? Там же ж дуже не вистачає бренда комуністичного, а він заборонений. Так. Вони будуть йти під іншою назвою, але це дуже в'яло, я думаю, нема в них ніяких перспектив. Ти бачиш, зараз взагалі такі утворюються союзи, що ти навіть не думав, що таке може бути. От сьогодні там чи вчора оголосив Кличко, що він іде разом з Саакашвілі. І Саакашвілі знаєш, вони ще кажуть. Туди хай Вітренко візьмуть, це буде взагалі, це коли увімкнеш телевізор і все, і в тебе очі так випадуть на підлогу, як оці всі люди можуть там бути разом, якщо вони один на одного писали, там Саакашвілі казав, що Кличко це барига, тому що він керував той час 5 років, він же ж був головою партії «Солідарність» блоку Петра Порошенка. Як вони тепер разом? Як вони от у них це все буде відбуватися? Я не знаю. А ти пояснив собі, як мені здається, якщо вони реально об'єднаються, то як політик Кличко перестане існувати взагалі, тому що люди не сприймуть. І як він не розуміє, що пан Саакашвілі взагалі не може бути в політиці, тому що 4 роки він тільки живе, фактично, будемо читати, він є громадянином України, а по законодавству 5 років треба бути. Ніщо, але ми маємо приклад, коли на законодавство плювали, і руському олігарху Новинському дарували і громадянство, і дозвіл стати депутатом. То що завадить стати народному депутату Михайлу Саакашвілі? Дивіться, я бачу, що в принципі Зеленський відноситься, як вони мені там сказав пан Данилюк, мені, що закон це формальність взагалі. Тому на що ці формальності там? 5-4 роки, що там та цифра туди-сюди. Я думаю, для них це не проблема. Вони закриють на це очі абсолютно і пропустять. Це означає, що якщо відбудуться вибори, якщо ти підеш на вибори, ти можеш стати. Я вже йду туди. Ти йдеш на вибори. Якщо ти станеш куди вже діватися? Якщо ти станеш політиком, ти можеш йти по Верховній Раді, зустріти Надю Савченко, потім побачити народного депутата України Саакашвілі, повернутися, подивитися на весь спектр Медведчука і партії регіонів, а потім подивитися, чи там Вітренко з Симоненком не бігає. Це таке майбутнє в нас. Головне, щоб за мною йшли мої прихильники, щоб я озирнувся, а за мною йдуть волонтери, атовці, журналісти, і тоді я не буду боятися їх всіх, оте кодло. Дякую, Андрію, за розмову. Андрій Карпов, Полтава. Андрій, успіхів. Дякую, друже, за запрошення. А ми зустрінемося з вами вже після новин.